Десантування та відвоювання узбережжя. Дивізіон кораблів Військово-морських сил України під прикриттям авіації тренувався у Чорному морі. Корабельно-десантна група вийшла з пункту базування в Очакові на Миколаївщині. Відпрацювали маневрування у строях, організацію протиповітряної та протикатерної оборони, а також бойові стрільби з усього наявного озброєння. Далі висадка морського та повітряного десанту на захоплене ворогом узбережжя. Під прикриттям літаків повітряних сил та гвинтокрилів вогневої підтримки десант почав штурм. Морські піхотинці захопили та утримали плацдарм. Знищили ворога, тобто виконали завдання і залишились там на ніч для того, аби утримати цю косу до прибуття додаткових сил. Все було обдумано ще до того, коли ми сіли на середній десантний корабль. Командир підрозділу, він чітко поставив завдання всім керуючим особам, які керували особовим складом. І все це було здійснено в такому максимально швидкому темпі для того, аби противника просто деморалізувати і щоб його просто було швидко і легко знищити. Морська піхота завжди готова. Батальйон морської піхоти. Ми вірні своїй справі, вірні завжди.